140 машин очікують розмитнення лише у зоні митного контролю Ужгород-Центральний. Кількість легкових авто тут збільшилася у рази після нового закону про розмитнення. Самі ж автовласники визнають, зіткнулися з новими непорозуміннями, чи не найбільша з яких – оцінка вартості вживаного автомобіля. Ужгородець Едуард Коваленко за 2,5 тисячі євро придбав у Словаччині 16-річний «Мерседес». За попередніми підрахунками, стільки ж вартуватиме і розмитнення авто. Але це дуже приблизно. І чітко вирахувати, в скільки оцінять машину вже на митниці, наперед нереально. Тож хлопець хоч і збирається розмитнювати авто, поки не поспішає. З іншого боку, оця от знижка відсоткова, яку обіцяють на акциз, на загальні платежі, вона ж є з відповідним терміном, і тому треба поспішати. Тобто законно від нас вимагається зробити це якомога швидше для того, щоб потрапити під ці пільгові схеми, а з іншого боку, на практиці якось швидше, навпаки, страшно це робити. Нині вже недостатньо вартості машини, зазначеної у договірі купівлі, каже співзасновник громадської спілки «Доступне авто» Павло Білецький. Мовляв, вартість визначають на митниці, де не обов'язково враховуватимуть ціну машини, зазначену у договірі купівлі-продажу. Тобто ціна може вийти набагато вищою, а отже підвищується і сума податків, які доведеться сплатити. Перший приклад, який був, це автомобіль «Шаран», який оцінили майже удвічі або втричі навіть дорожче від ринкової вартості. І буквально позавчора звернувся до мене один автовласник, який заїхав на автомобілі «Шкода» вартістю близько 200 тисяч євро, який оцінила митниця у 4700 євро. Тобто ви розумієте, це навіть більше, ніж удвічі. Аби хоч якось уникнути непорозуміння, автовласникам надаватимуть консультації щодо митного оформлення автомобілів. Роз'яснення надаватимуть на митних постах Виноградів Вантажний, Ужгород-Центральний, Мукачево та Хуст. Їм необхідно, підтверджуючи документи про зняття з обліку цього транспортного засобу, якщо це можна зробити дистанційно, вони роблять це дистанційно. І договір куплі-продажу. І підтверджуючи документи, що машина відповідає екологічній нормі не нижче Євро-2. Потім вони звертаються до декларантів, коли в них є ці документи, вони здійснюють оплату, предоставляють транспортний засіб зону митного контролю чи внутрішню митницю на свій вибір. Подається декларація, здійснюються митні формальності і ми оформляємо машину. Водночас кажуть, судячи із кількості декларантів, охочих розмитнити побільшало. З початку дії закону 2612-2611 оформлено 484 транспортних засоби, з яких сплачено державний ПДІ 31 мільйон 900 тисяч гривень. Я думаю, що більше половини цих транспортних засобів оформлено в Ужгород-Центральний. Вони вже не вміщаються на площадку, в нас було виділено для транспортних засобів, саме легкових. Тих, що возяться громадянами для власного користування, в них була окрема ділянка, і її повністю вистачало. На даний момент знаходиться 140 транспортних засобів в зоні митного контролю, і фізично вони не вміщаються. Про збільшення кількості охочих розмитнити авто кажуть і митні брокери. Процедура практично не змінилася, вона не складна. Найбільша проблема – оцінка. Враховувався раніше стан транспортного засобу, зношеність, да, там, чи була вона десь в аварії, чи не була, то на даний час ні, це все практично не враховується. А що враховується? Комплектація. Комплектація і, ну, наскільки відомо, вони рахують, що транспортний засіб на рік має проїжджати 35 тисяч пробіг. Через непорозуміння, ажіотаж і обмежений час пільгового періоду зросла і кількість охочих на цьому заробити. Тож адвокати радять звертатися тільки до ліцензованих митних брокерів. Ліцензію цю особу можна перевірити, чи вона має право працювати з митницею. Вирахують всі платежі, які особа повинна сплатити. Уникнути цих платежів неможливо. Якщо хтось пропонує за певну суму розмитнити автомобіль, яка, не маючи даних про цей автомобіль, я вважаю, що це чисте шахрайство. Ірина Крупко, Назарій Бут, Сіріус Ньюс.